На стіні висів кольоровий плакат, явно завеликий для цього приміщення. На ньому було зображене лише величезне обличчя понад метр завширшки, обличчя чоловіка приблизно 45 років з густими чорними вусами і грубими, проте симпатичними рисами. Щоб дістатися квартири, треба було подолати сім маршів сходів, і Вінстон, який мав 39 років. Та ще й великозну виразку над своєю правою щиколоткою, підіймався повільно, зупиняючись кілька разів для перепочинку. На кожному сходовому майданчику, навпроти ліфтової шахти, на нього зі стіни дивилося величезне обличчя воно було намальоване таким чином, що, незалежно від того, де ви стоїте, його очі увесь час стежили за вами Старший брат пильнує за тобою. Значилося під малюнком. У квартирі солодкоголосо зачитувалися цифри, що якось стосувалися виробництва чавуну. Голос лунав із видовженої металевої пластини, схожої на закіптюжене дзеркало, яка утворювала частину поверхні стіни праворуч. Вінстон повернув вимикач, і голос притих, хоча слова й далі звучали досить виразно. Пристрій він називався телеекраном. Можна було приглушити, але не можна було зовсім вимкнути. Телеекран передавав звуки і водночас їх приймав. Кожне слово, яке Вінстон вимовляв гучніше за тихе шепотіння, ним вловлювалося. До того ж, поки він залишався в полі зору, його могли не лише почути, а й бачити. Звичайно, він не знав, чи спостерігають за ним саме цієї миті. Наскільки часто або за якою системою поліція думок підключалася до тієї чи тієї індивідуальної мережі, залишалося лише гадати, доводилося жити, жити за звичкою, яка перетворилася на інстинкт, будучи переконаним, що підслуховується кожне промовлене слово і простежується кожен ваш рух, якщо навколо не цілковита темрява. Вінстон пригадав, що увечері в парку мали повісити кількох євразійських полонених, звинувачених у воєнних злочинах. Це траплялося десь раз на місяць і було загальною розвагою. Діти також не хотіли прогавити цієї вистави. Вінстон попрощався з місіс Парсонс і рушив до дверей, але не встиг він ступити і кількох кроків по коридору, як щось надзвичайно боляче сапонуло його в шию. Здавалося, ніби йому під шкіру вструмили розжарений дріт. Він обернувся і встиг побачити, як місіс Парсонс заштовхує свого сина за двері, а хлопець ховав у кишені рогатку. Але найбільше він стонавразив вираз безпорадного страху на посірілому обличчі жінки. Дивно, але сигнал годинника, здавалося, сповнив його новими силами. Він самотній привид, що промовляє правду якої ніхто ніколи не почує, але доти, доки він це робитиме, щось і далі триватиме, потрібно не так прагнути бути почутим, як залишатися при здоровому глузді, бо лише таким чином можна зберегти спадщину людства. Він повернувся до столу, вмочив перо у чорнило і написав: До майбутнього чи до минулого, до того часу. Коли думки були або будуть вільними, коли люди відрізнялися або відрізнятимуться одне від одного, а не житимуть одним життям до того часу, коли істина існувала чи існуватиме і те, що зроблено, не могло або не зможе бути скасованим від часу одноманітності, від часу самотності, від часу старшого брата, від часу дводумства. Моє вітання. Він подумав про те, що відтепер уже мертвий. Йому здалося, що тільки тепер, коли він зміг сформулювати свої думки, він зробив вирішальний крок. Наслідки кожного його вчинку містяться у самому вчинку. Він написав: «Думко злочин не призводить до смерті, Думко злочин і є. Сама смерть тепер, коли Вінстон зрозумів, що він мрець, для нього стало важливим залишатися живим якомога довше два пальці його лівої руки були заляпані чорнилом. Це саме та деталь, яка може його викрити. Якась ентузіастка в міністерстві, що любить у все пхати свого носа, це буде, либонь, жінка або ота маленька з волоссям кольору піску. Або чорнява з відділу художньої літератури. Може зацікавитися, чому це він писав протягом перерви на ланч, чому він послуговувався старомодною ручкою, що саме він писав, а потім подати сигнал у відповідний департамент. Він пішов до ванної і ретельно змив чорнило шкарубким, темно коричневим милом, яке, наче наждачний папір, обдирало шкіру, а отже, добре для цього підходило. Він поклав щоденник до шухляди. Марно думати про те, щоб заховати його, але він принаймні зможе переконатися, чи хтось дізнався про його існування. Волосина на обрізі була б надто помітною. Кінчиком пальця він підняв порошинку білуватого пилу і поклав її на куточок оправи. Якщо до його зошита хтось доторкнеться, порошинка впаде.